Привіт усім! Сьогодні ми починаємо професійно опановувати льодову арену. Хто з нас хоча б раз не дивився фігурне катання? Хлопці, дівчата у яскравих костюмах, різноманітні художні фінти виконують. Дивишся і самому хочеться спробувати. Але якщо хочеться, давайте пробувати. Сьогодні ми будемо опановувати фігурне катання. Цікава тема. Ціни. Одне заняття з фігурного катання коштує 25 гривень. Ковзани вам можуть тут видати, але ви можете придбати власні. І середня ціна – 700-800 гривень. А от щодо одягу, треба мати просто зручне вбрання. І сьогодні ми навчитимо майстер спорту з фігурного катання Андрій. Доброго вам ранку! Доброго. Скажіть, будь ласка, із якого віку починаєш взагалі займатися фігурним катанням? Стараємося набирати з трьох, але не всі дітки з трьох, виходить, 4-5 літ. Скільки років потрібно для того, щоб хоча б основу отримати у фігурному катанні? Якщо хорошу, то року два. Роки два, тобто да. У 5 років можна стати вже професіоналом? Ну, так. Да. Ну, в принципі, я готова. Я думаю, що під час вже тренування якось ми дізнаємося більше. Візьмете мене у команду? Звісно. Можете присоединяться. Давайте з дітками попробуємо. А давайте ми получимо фонарики вперед. Делать Лену. Давайте? Да! Давайте, ручки подняли, я розказую, а ми всі делаем фонарики вперед. Вот между красной и синей лінією до того бортика, как ви делали. Що це таке? Що робити? А, не складно, так? Чуть-чуть присесть, ноги разъехались, ехались вместе. А у меня ноги не разъезжаются чогось. Поехали, поехали, все поехали, делаем. А как від чого ховатися? Животом. Низом живота тянешься вперед. Низом живота, плечи чуть вперед, а низом живота тянешься. Чуть-чуть присесть, ноги разъехались, потом полностью встаешь, ноги сводишь. А на что такие фонарики треба робити? Это самое начало, чтобы дети научились ездить, не просто ходить, а ездить. О, вот, уже сама едешь. Теперь можешь руку отпускать и попробуй сама. Как медвежонок ноги отрываешь, поясницу тянешься, носки друг к другу развернуть. Вот, да. Да, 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 да. Я вытяну там вперед. Пятки сводишь до конца вместе. Давайте мы Лену получим саночки делать. Да! Присели, за ручками тянемся вперед. Поднялись, проехали и за ручками тянемся вперед. Правильно, правильно, правильно. Низом живота тянись. За руками, низом живота вперед, коленям. Опускай, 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 опускай. Да. Поклон был хорошим. Сейчас будем учить вращение на двух ножках. Едете просто ходом вперед. И старайтесь на двух ножках просто ручки собрать, вот так повращаться. Плечики впереди, назад не наклоняемся. Ну, ви, напевно, зрозуміли, що діти розумніші сьогодні, ніж я. Можна отак на камеру показати усім, як треба робити? Катнувся, і потім що? Да. Чуть-чуть руки собрати на двох ногах, от такой вот. Да, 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 все правильно. Я ж не катаюся, я ж так відчув. Все нормально. Вот. Да, только плечи назад не наклонять. Молодец, молодец, теперь вперед проедь. Проедь чуть-чуть вперед. И еще раз. То же самое, ноги чуть согнутые. Больше не надо, буквально полоборота пока хватит. Пока, для начала. На первое занятие, да? Еще раз, давайте вперед спробуем. Давайте. Трешки проехався, да. А потом... Да. Да. 370 градусов сделала. Зараз еще раз. Один раз. Да. Да. Аплодуйте мені, аплодуйте. Делаем поклончики, то есть до свидания говорим. Ручки расставляем, ножку чуть-чуть в сторону приставили, ручки опустили, голову наклонили. И в другую сторону то же самое.
І так, що ми сьогодні вивчили? По-перше, це фонарики. Готові робити? 3, 4, поїхали! Даємо фонарик задньою. Ловіть, ловіть, ловіть! Ловлю! Другу вправу – це саночки. Давайте, поїхали! 3, 4! Три, чотири! Крижечок! Молодці, дякую! Ніколи не думала, шановні пані та панове, що катання на льоду може бути таким цікавим. І все це просто фігурне катання. Усім, я впевнена, паняночкам сподобався сьогоднішній сюжет, а от для всіх чоловіків запрошу вас, чоловіки, дивитися наступну спортманію. Адже ми будемо вчитися грати у хокей. Дочекайтеся!